Дніпрорудненська громада може залишитися без питної води, якщо окупанти продовжать нищити виробництво та технічну базу залізорудного комбінату. Про це Суспільному розповів начальник міської військової адміністрації Антон Козирєв. Де громада бере воду? Вона її бере на так званому шахтному полі. Тобто це пов'язано з виробництвом, з комбінатом. І якщо вони уграють комбінат, то ми можемо залишитися і без питної води. І водогін там, до речі, десь близько більше 20 кілометрів від шахтного поля до міста. Тобто, якщо вони не будуть їм займатися, теж можна залишитися без води. В нас в місті, щоб ви розуміли, реалізація була яка? Питна вода зі скважин поступала у місто, а вода, яка потрібна для опалення міста, для центрального опалення, вона бралась з Каховського водосховища. Каховка відійшла на 250 метрів. Тобто теплоцентраль не може забирати ту воду, її немає. Вони запустили питну воду зі скважин на опалення, але це вбиває обладнання, тому що там є жорсткість води. За словами Антона Козирєва, залізорудний комбінат працює, але не на повну потужність. На це впливає брак запчастин, а також кадровий голод. Чим більша кваліфікація робітників, які ми беремо, тим більший відсоток нестачі. Тобто якихось там простих робітників їм там більш-менш вистачає. Керівні посади, якісь технічні, інженери, все інше, цього дуже мало. Ну, про що ми говоримо, якщо директором комбіната приїхала людина з ДНР? Складною залишається ситуація з соціальним обслуговуванням та комунальною сферою, каже Антон Козирєв. Зокрема, у працюючих аптеках бракує ліків. Для лікування у стаціонарі чи операції необхідне медичне страхування, а оформляють його тільки тим, хто має російський паспорт. Лікарі опинилися у такій пастці. Виїхати вони вже не мають змоги, але виконують свої обов'язки, не дивлячись ні на що. І тут питання колабораціонізму, воно більше стосується тих лікарів, які пішли на адміністративні посади. Всі інші ми маємо розуміти, що він лікар. І він на території зі своїми людьми. Функціонують комунальні підприємства так само, як і бізнес на базі віджатого майна держави Україна. Є певні проблеми в частині, які є перебої з електропостачанням, з водою. Знову ж таки, газогін був перебитий, але вони кинули новий газогін на місто через Мелітополь, здається, через Бердянськ. Плюс бойові дії, є дні, коли нема води, є дні, коли нема світла. Опалення більш-менш існує. До тимчасової окупації у Дніпрорудненській громаді жили 18600 людей. Нині ж залишається половина від цієї кількості. Іншим вдалося виїхати на підконтрольні Україні території чи за кордон, сказав начальник міської військової адміністрації.